Сьогодні відбулося засідання комісії облради з питань охорони здоров'я. Головною темою обговорення стало питання об'єднання інфекційного і психотуберкульозного відділень обласної психоневрологічної лікарні. Нагадаємо, нещодавно громадськість була шокована появою мережі фотографій психотуберкульозного відділення. А за інформацією журналістів, перед об'єднанням двох відділень хворих стали поспішно описувати, щоб штучно знизити число пацієнтів. За словами головного лікаря, дійсно, обидва відділення недостатньо завантажені. Вопрос реформування та реформування, але є ще вопрос оптимізації. І коли відділення не виконує планових показателей, когда в отделении нет достаточно больных, их нет больных, оно наполовину недогружено. Вот, поэтому приходится, конечно, принимать решения и оптимизировать существующую сеть. У своєму зверненні працівники психотуберкульозного відділення просили пояснити їм юридичну основу оптимізації. Як кажуть правозахисники, жоден з підписантів не повинен за це постраждати. Наше требування, і ми будемо це відстоювати, що ніхто із колективу не должен из подписантов не должен пострадать на сегодняшний день. Никаких волнений в коллективе. Люди должны работать, они должны обслуживать пациентов, они должны их лечить. За словами головного лікаря, зміни торкнуться тільки керівного складу відділень. Ні один сотрудник 11-го відділення, ні один сотрудник не буде ущемлен ні в чому. То же место работы, та же зарплата, тот же отпуск, те же надбавки, та же должность. Ни в чем. Три человека только попадают под проблему. Это зав. Отделением, но его давно нет, его просто нет. Значит, сестра-хозяйка и старшая сестра. Однак одне з головних питань, яке підняли учасники засідання – жахливий стан самого відділення. Як з'ясувалося у ході обговорення, тільки за минулий рік відразу два співробітника психотуберкульозного відділення захворіли на туберкульоз. Я багато в яких лікарнях був, але такого жаху я ніде не бачив. І питання б це скоріше вирішувалося, якби ми почули відповіді ті, які були задані як і в депутатському зверненні, так і в зверненні колективу. Чому, чому, чому? Чому вони купують за свій рахунок, чому у них не йдуть на зустріч в оптимізації робочого часу, в інших відділеннях працюють по такому графіку, а тут по такому. Аргументів ніяких. Можливо, зрушити ситуацію з мертвого місця могла б незалежна перевірка. Я роблю висновок, що треба зробити комплексну перевірку, в тому числі фінансової діяльності, незалежно. І тоді будуть дані відповіді на питання, чому там, кажу, не робиться ремонти, хоча б поточні. Я вважаю, що треба цю проблему вирішити комплексно, але щоб було бажання у керівництва. Якщо цього бажання не буде, а будуть тільки відписки, то проблема буде стояти і навіть ухудшатися. А поки звичайним пацієнтам залишається тільки сподіватися на те, що медичне обслуговування в Україні буде краще. Хотілося б вірити, що вже найближчим часом.